Пане Ярославе, ну, зрештою, ви зрозуміли питання, що просто не забирати часу. Так, так. Як давайте ви... так. Я почну з того, що сполучення «державний переворот» – це наратива Путіна, Кремля, ФСБ. За цією наративою зараз працює і приймає заяви що ДБР, що СБУ. Чому? Тому що вони в ручному управлінні Портновим. Особливо ДБР, ну і та ж Генпрокуратура. Саме тому йдуть виклики очільників Революції Гідності, Майдану. Саме це відбувається. Щодо зараз... перевірок і наїзду СБУ на музей Революції Гідності, те, що вони пішли до Ігоря Пошивайло, це взагалі повна нісенітниця. Там немає складу злочину. Я вже читав ту постанову. Робітників музею звинувачують у зговорі з казначейством, з КМДА, там, з ким завгодно. Я повністю розібрав це. Там жодних проблем немає. Парламент дав можливість розпорядження грошима музею. 80% музей повинен був перевести грошей на будівництво, за будівництво, да, будівельні компанії. Вони ці гроші перевели. Компанія, яка виграла взагалі тендер, будь ласка, на ProZorro. Все, що взагалі СБУ ізяли, да, з музею, це договір, який можна було або взагалі скачати з ProZorro, або дати запит в конверті за 15 гривень і отримати відповідь. Тому це фарс. Те, що зараз відбувається, це Росія показує, що вона тут. Портнов показує, що він тут рулить. Ось і все. Інших ніяких проблем, причин взагалі немає. Отак. І більш того, я хочу сказати, зараз відбувається те, що відбувалося саме в 2013 році. Зараз в СБУ працює така собі тихенька група 2013 року Януковича. Взагалі хочу попередити рух опору капітуляції, бо зараз готуються обшуки і готуються якісь затримки. Тобто кач обшуки готуються від СБУ саме по цій організації. Тому я хочу попередити хлопців, що це буде відбуватися дійсно. Тому так. Я зрозуміла, пане Євгене, дивіться, зачепилися я за фразу пана Ярослава. Росія показує, що вона тут, і от подумала, що СБУ прийшли в Музей Гідності, да, революція. А Росія показує, що вона тут. Чому тоді СБУ не піти туди, де зрозуміти, що ж Росія нам показує? Ну, тобто, в мене запитання, чи виконує роботу свою СБУ? Зрештою, у них можуть бути запитання, знову я ж повторюю, можуть. Але чому саме напередодні, зрештою, коли ми говоримо про те, що Росія нам так от яскраво показує, що ми тут, зрештою, і ми рулим, це я словами в правильно, так, пана так, Ярослава. Так, я підтримую. Ще хочу, вибачте, додати, що поправити, немає зараз в Україні керівництва в СБУ. На Баканова вже давно, на того недолейтенанта вже давно там всі плюнули. Там зараз, ще раз кажу, працює група 13-го року, яка працювала по Майдану, і те саме в ці ж дні, тільки майже 7 років, да, пройшло, роблять те саме. Починаються обшуки, починаються качі і так далі, і так далі. І проти того ж руху, що я попереджав. Тому треба виходити, захищати революцію. Завтра 7 річ, завтра свято, День Гідності, День Свободи. Приходьте, захищайте. В 2 години, я знаю, там рух опору їде цим асфальтом лікувати Феофанію Зеленського. От, в 4-й годині ми збираємося біля стели на ходу. Тому збираємося і захищаємо.